Ты когда приехал? Санаторий, вот профилакторий. Там Полтава стоит. Есть парк? Да, Полтава. Я тут приходим в парк. Як повинно бути, де повинна бути межа? Або по лінійних полосах.
Так, хорошо. І що ми будемо робити? Будемо запізнюватися? Просто тоді ти будеш кадрувати з мене. Я вижу, что по полю. Я стою по центру дороги. Замещайся правее, правее. Выйди в дороге, замещайся правее. Я тебе покажу, что ты как-то походу, все идут направо. Мы
там, там. А чого ти там? Там буде менше популярно. Раз Павло. Самічі компанії. Заважайте руху колон. Дякую.
Поля спільний друг. Ми хочемо повернути увагу, і зараз у партії буде. Оля! Дядя, не пропусти, ведь нахер! Да, можно сесть.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворог усе! Слава на світі хаті! Там ще спорить. Є,
Просто то, я знаю, ти один до нашого.
Наших
наших хлопців. Всіх підготуватись до виконання Державного гімну України. Давайте заспіваємо так, щоб нас почули всі. І в першу чергу наші вороги, котрі побачать, які ми єдині і готові дати їм бій. Ту любов, яка вводить у вічне життя. Ми щиро вдячні Богові за цей день, за можливість молитися в такому складі, в такій свободі серед наших братів, сестер, вільно, справді, такий формат вперше в Україні. Дай Бог, щоб і наступні роки ми так само вільно молилися з нашим народом, з нашими воїнами, не обмежені нічим. А всіх ми закликаємо, що продовжується війна, продовжується необхідність жертвувати. Жертвувати силами, жертвувати коштами, жертвувати навіть і життям. Тому ми повинні бути гідні, честі і пам'яті тих героїв, які повищені на цій стіні пам'яті. Вічна їм слава! Ми завершуємо цей молебень. Я приношу подяку всім капеланам всіх конфесій, нашої в тому числі, які з усіх куточків України з'їхалися сюди. Багато хто не змог приєднатися, тому так, несуть правильно служіння і не могли покинути своїх воїнів, тому оголошується завершення цього молебня. Всім Божого благословення.